Документальний фільм «Майдан. 6 літер нашої свободи» режисера Влада Васильченка, приурочений 10-й річниці Революції Гідності, презентували в Івано-Франківську. На перегляд кінострічки прийшло багато молоді. Саме 10 років тому якраз молодь і стала рушієм буремних подій, що змінили хід історії України. Фільм створений на основі розповідей і спогадів рідних загиблих на Майдані героїв, яких ми називаємо «Небесною сотнею». Серед них і учасник Революції Гідності, наш земляк Роман Гурик. Саме цей день, 20 лютого 2014 року, став одним з найжорстокіших, найкровопролитніших, коли злочинна влада дала команду снайперам розстрілювати мирних мітингувальників, розстрілювати протестуючих, які були на Майдані і прагнули одного – свободи. Свободи понад усе. Як ніколи ми повинні бути сьогодні згуртовані і об'єднані, тому що тільки разом ми можемо перемогти цього клятого, цього сильного і підлого ворога. Я пам'ятаю той день, 20-го числа, а ще перед тим, 18-го числа, їх помер наш герой з Городенківщини Дидич. Ми пішли тоді до СБУ протестами про те, що не можна вбивати мирних людей за їхню волю, за їхнє прагнення до кращого майбутнього. 19-те. Сьогодні бачили кадри, вечір 19-го, ніч з 19-го на 20-те. Це були моторошні кадри.